Пішов? Так, а де зем заряди? Там же ж, мабуть. Вони ж далі, тут же ж внизу. Ну, а там по якій стрілці. Там так подозрительно назад поїде. Чого? Та ні, він зараз на дорогу вийде. Може, де? Ви яку представляєте сторону? СВР-груп. СВР-груп? Так. Да. Є у вас якісь повноваження, що ви представник? Ну, звісно. Будь ласка, підостаньте, будь ласка. Ну, документи, якщо в офіс, можемо поїхати, це не проблема. Я приїхав, ті документи, які необхідні для того, щоб приймали військове. Це договір про виконання робіт. Ну, більш нічого. Да, ну, необхідні документи, щоб там статут, не це, то що ви ж розумієте, з собою не можу возити. Оригінали документи. Зараз опитаю з даного приводу. Договір про виконання робіт є субподрядчиком або підрядчиком. В чому різниця? Різниця в тому, що ви виконавець робіт, получаєте. Да, ну... Чи ви юрист, чи хто ви? Є документи, що це приватна, про приватну власність. У вас табличка висить, це приватна власність. Так, да, так і є. Значить, по кадастровій карті це територія приватна якогось прилипка, пана. Ну і що? Що ти того міняє? Це приватна власність? Ми зараз говоримо про приватну власність, або кому вона принадлежить? Кому вона принадлежить? Ну, а вам яка різниця? Це приватна територія. Тому що це незаконна діяльність. Мені цікаво, як журналісту,
Взагалі сама схема роботи тут. Тому що схема тут... роботи чого? Схема як є взаємодія між власником території і людьми, які незаконно вимивають тут пісок. Так. Ну а якщо немає, то взаємодії. А взаємодія є. Ну, а що власник не знає, що у нього робиться на території? Ну, ви багато територій бачили, де з болота роблять територію. Власника така територія велика, він про це не знає, що у нього робиться? Ну, Я не знаю. Це бред. Давайте говорити якби по фактам. Да. Тобто на сьогоднішній день є якісь факти нарушення? От на сьогоднішній день, зараз. Так. Те, що замснаряди стоять тут. Хорошо. Так, це незаконно. Незаконно, що вони стоять? Тому що вони намивають пісок тут. Подождите, давайте, значит, руководствоваться фактом, я что спрошу, как бы. Если стоят земснаряды, вот у нас есть правоохранительные органы, могут подтвердить, да? Если они стоят просто и ничего не делается, то это является правонарушением? А для чего они тут будут стоять? Подождите, давайте, я вас спрашиваю, вы можете хоть на один вопрос ответить? Конкретно сегодня они не выдобывают. Ну вот давайте говорить, значит, по факту. Значит, на сегодняшний день... Але у нас же по расследованию есть. И хорошо. Они вымывают видеофиксации. Я могу так целый сказать, что на сегодняшний день стоят эти снаряды, как бы, но они не работают, потому что готовится документация. Поэтому, если бы вы знали, что это другие земснаряды стоят, от тех, что вы когда, может быть, приезжали. Мы снимали, и это точно те самые земснаряды, потому что мы зафиксировали это на видео. Ну, тяжело с вами разговаривать, когда вы просто руководствуетесь какими-то своими доводами и словами. У меня факты да. есть. Ну, факты, покажите мне факты хоть на я вам сейчас говорю, вот сейчас. Знаете, я представник питаю. Да, пожалуйста. Зафиксую данные. Которые стоят вот стоит. Если вы весной можете сюда приехать, может быть, вся необходимая документация, можете раньше даже приехать. Когда будет вся готова документация, вы увидите запуск. Тобто вони працюють під, скажімо, вони під, не працюють. Взагалі працювали під предлогом того, що благоустрій території. Тут ми не працюємо. А хто тоді? Це якісь люди незаконно ну, поставили как бы, свої зараз? Це вопрос, я говорю, не ко мені. Так, ми ж вас бачили, ви ж приїжджали вже раніше. Ви приїжджали сюди, ви мене бачили, що я працював, я говорив, що це мої зімсняди. Ні, ви казали, що це ваші працівники там. Ну, так я ж не говорив, що це мої зімсняди, правильно? Ну зараз ви стверджуєте, а зараз це ваші зімсняди, зараз. Зараз, да. А для чого зімсняди, якщо вони не використовуються тут? Ми їх завезли, я ж говорю, будемо використовувати. Яким чином? Будете далі намивати пісок? Тоді буде соответствующая документація. Зараз документів немає на пісок. Проєкт? Тільки проєкт документація. Готовіться. В принципі, це те, що я хотів почути. Дякую. Так, тоді нам було. А якщо я вважаю, що він ко мені домой зайшов зараз? Ну так покажіть, на даний момент. От ви прийшли, щоб вам сломали. І подождите, я предоставил ті документи, які мені тут є основання зараз знаходитися. У вас є ті основання зараз тут знаходитися? Ви постійно твердите про приватну власність, ви навіть... Подождите, я не говорю приватну власність. От я предоставил органам документи, на які я можу зараз тут знаходитися. У вас є зараз ті документи, що ви тут зараз знаходитесь? Я... От хоч одного я хочу посмотреть. Паспорт України. І що він дає? Знаходиться на будь-якій території? По-перше, є... На приватній території ви можете? Документи пред'явіть, що вона приватна. Да. Кому пред'явіть? Ні, я громадянин України. Да я вам нічого не обязан пред'являть. Ви це можете посмотреть в карті кадастрова, яка є публічна. І що? Поки ви не пред'явите мені документів, що це ваша власність, поки я буду громадянином України. Слушайте, так тут ще громадянином може прийти три десятки. Мені кожному пред'являти? Три десятки може прийти. Да, так може тут ще чоловіка, секретаря наня, щоб вам показувати. Що керується закон України? На кого він працює? На часника чи на громаду? Да я думаю, що ви навіть не знаєте, які закони ми зараз приїхав. Ви просто толдичите, я вам задав питання, просте. Неважливо, що я знаю, чи я ще не знаю. Я вам задав. Так що ми з вами розмовляємо, якщо ви не руководствуєтесь законом? Що ми з вами розмовляємо? Тут навіть тут не людина не може документів. Немає. Він просто говорить чушь, то, що називається чушь. Паркану тут немає. Городить. Паркану немає. Подождите, сломали шлагбаум? Територію шлагбаума сломали? Кого ж ну, уже а сняли вас, ну какая разница. Дозвіл, конечно, если это приватна власть. Уявіть, ласка, дозвіл на то, что вы там называете було. Тоді будемо далі. Что значит, дозвіл на шлагбаум? Да, вы думаете, о чем вы говорите? Да, я знаю, про что я. Ну вот поэтому тяжело разговаривать с людьми, которые вообще не понимают, о чем они говорят. Я знаю, про что я кажу. Покажите, что, дозвіл на шлагбаум? Потім це питання відповідь. Я вас спрашиваю, на что показать дозвіл? На что дозвіл показать? На что? Ну, вы знаете, что согласно статье закона приватной власти я могу здесь сделать, как бы, что происходит. Назовите статью. Что? Какой? Вы сказали, выведу статьи на закон. Какой статьи? В федеральном плане. Слушайте, ну если я даже назову статью, вы знаете, какую статью руководство? Мы хотим проверить. Я вижу, что вы даже не знаете, на каком основании вы тут находитесь. Вы мне тут просто колыхает по ветру. Колыхает по ветру. Вы показали договор на выполнение работ. Вам я ничего точно не показывал.
переїзді. Ні, показали працівнику поліції. Ну так для того, щоб вам щось говорити, наверное, треба щось вчити. Ну так давайте будемо щось бачити. Саме цікаве, що стоїть три десятка людей і одна особа, котра вчить всі жити. Це саме показує. Більше, мені здається, ніяких питань не виникає взагалі. Пару чоловік там стояло, то він так, на борді. Поки будемо в селеті.